Доброго ранку, шановне панство. Приємно те, що місто співпрацює з обласною державною адміністрацією, що місто розвивається, ми це все бачимо. Ми про це детальніше сьогодні поговоримо. Дуже дякую за ці гарні показники, за те, що ви стимулюєте інші українські міста підтягуватись. Насправді працюємо, є багато переваг, є багато проблем, але основне говорити про ці проблеми і пробувати їх вирішувати. Ну, мені насправді дуже приємно бути тут на запрошенні Ukraine Invest. Це однозначно дуже корисний захід для об'єднання бізнес-спільноти. І що найбільш важливо для людей, які не з Франківська, ми для себе дізналися дуже багато чого цікавого і позитивного про Франківськ. Це дуже потенційно цікавий регіон, який несе в собі глобально добрий потенціал розвитку IT-індустрії, виробництва і, що найголовніше, вже з цікавими реалізованими проектами. Цей захід, він якраз десь такий хороший крок в напрямку, щоб світ дізнався про місто, щоб бізнес дізнався про місто, і щоб місто через цей захід десь швидше зрозуміло те, куди треба рухати і куди треба розвиватися. Ми сьогодні мали можливість поспілкуватися з підприємцями, іноземними інвесторами, які дали розуміння їхніх потреб. Коли приходиш сюди, ти розумієш, що ти не тільки ділишся своєю інформацією, не тільки ділишся своїм досвідом, ти також отримуєш цей досвід. Враження просто бомбезні.